Запропонували провести таку акцію з придбання пожежної автівки брати Вілінські. Один із них – Василь, мешканець Марківки. Однак часто буває за кордоном. Під час одного із візитів і виникла ідея придбати вишку для рятувальників Коломиї. Моя заслуга у цьому не дуже велика. Я лише допомагаю, чим можу. А в основному хочу подякувати людям з Німеччини, які в загальному нас підтримують, які нам надають такі машини, допомагають з усім, і щоб побороти цю біду, що до нас прийшла з Росії. Автівка для коломийських рятувальників – це лише одна із багатьох, які вже передали волонтери на фронт та у прифронтові міста. Разом із іноземцями українці зібрали на вишку понад 17 тисяч євро. Дуже багато машин відправили на схід України. Харків, Миколаїв, ми неоднократно їх приганяли в Коломию, їх забирали на схід. На схід приїжджали звідти люди, і так само, але в основному рятувальні машини, щоб можна було рятувати життя. І в загальному військовим, чим виходить, тим допомагаємо. Також волонтери допомагають і медикам, а місцеві рятувальники одразу ж випробували вишку у дії. Це перша така професійна автівка в автопарку місцевих рятувальників. Дістати вона може 9-го поверху, що значно покращить роботу надзвичайників. Міська влада нагородила волонтерів відзнаками. Василь Вілінський передасть їх до Лейпцига. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».